Чого не зробиш заради лайків? Деякі відчайдухи, аби стати популярними в інтернеті, готові навіть на ризик – заграти, загриміти. Серед таких ось цей киянин. На відео з камер спостереження бачимо, як хлопець підходить до патрульної машини, дістає щось із кишені, жбурляється прямо в обличчя правоохоронця та тікає. Поліцейські наздогнали хлопця та відвезли його у відділок. І вже там він розповів, що за задумом це був розіграш. Я знімав зі своїми друзями пранк на YouTube-канал. Для чого? Щоб заробити гроші, ну і просмотри. Я взяв тарілку, ну, тарілку праздничну, вот, насипав туди взбитих сливок, і як на дні рождения, то есть, підійшов к сотруднику, привітав зі святом і тарілкою дав йому по обличчя. Хлопчина цей постукав по вікну. Опустили, і він повідомив, що зараз станеться ДТП. Ми питаємо, як це в майбутньому зараз станеться. І в цей момент він із-за спини наносить удар тарілкою з якоюсь білою жидкістю, там, чи слівки, я точно не знаю, в обличчя. Я протираю очі, відкриваю двері, він уже біг. Я, чесно, не правий в цій ситуації. Я это знаю уже. Я понял, что этим не нужно заниматься, вот с сотрудниками, которые при исполнении, ну тем более, и будет для меня уроком, ну то есть не повторится вообще. Найближчим часом, навіть якщо пранкер і захоче повторити такий трюк із поліцейським, то швидше за все не зможе цього зробити. Витівку жартівника правоохоронці не оцінили, а відкрили провадження за статтею «Хуліганство». А це означає, що хлопцю світить від 2 до 5 років тюрми. І це ще можна сказати, йому пробачили, адже цілком могли розпочати провадження за посягання на життя поліцейського, а ця стаття передбачає навіть довічне позбавлення волі.